27 лютого за 15 хвилин до 9 вечора у міськвідділ поліції Мирнограду надійшло повідомлення про сімейну сварку в одній з багатоповерхівок мікрорайону «Західний». На місце одразу вирушила слідчо-оперативна група. По приїзду на місце происшествия було встановлено, що за дверю доносяться крики жінки о допомозі. Правоохоронців викликали сусіди, начебто з 5-го поверху. Але сьогодні вранці тут вдома нікого не виявилося. Натомість ми зустріли Миколу Миколаєвича, що проживає поверхом нижче. Чоловік говорить, практично нічого не чув. Слышав, що там щось вроді впало, а більше так особо нічого не слышав. А ніхто не кричав? Не слышав я крику. Бабушка тут давно живе, вже десь 80 з лишнім лет їй. Ну, це внук вроді її угрохав. Її ще якась постороння була дівчинка молода, 15 лет или сколько їй, убили і знасилував вроді. Самого онука сусід Микола Миколаєвич бачив лише кілька разів і нічого сказати про нього не може. А ось одна жіночка зазначила, сусіди досить проблемні, але знімати себе не дозволила, бо боїться неприємностей. Як стався злочин, теж не чула, бачила лише його наслідки. Як говорять сусіди, ще сьогодні вранці тут вся підлога була залита кров'ю. На даний момент тут все ретельно вимите, а двері, де відбувся злочин, поліція опечатала. Та це зараз. Напередодні ж, виламавши двері у квартиру, правоохоронці знайшли постраждалу бабусю 1933 року народження, яку швидка забрала у Мирноградську міську лікарню. Ночі в травмовідділенні поступила бабушка з множественними травмами. Состояние тяжеле, знаходиться на стадії до обслідування. Медикаментозне забезпечення осуществляється за счет больниці. Скажіть, поки родственників нет, ми їх ищемо. Ну, уход, опять-таки, за счет медработника. Жила бабушка тут сама. А до этого, в том году еще праправнука еще нянчила бабушка. А в этом году уже в школу он пошел, она забрала дочка. Меньшая или старшая ее, в Красноармейске живут. А ось дівчина на момент виявлення вже була без ознак життя. Так само і з численними травмами. Дівчинка 2001 року народження. Уроженка города Димитрова, ученица 9 класса вечерней школы. Телесные повреждения наносил несколькими предметами. Это были и ножи, и молоток, и лопата, и ножницы. Вбивцю, 25-річного онука постраждалої бабусі, правоохоронці затримали на місці злочину. Преступник у нас освидетельствован. Также был отправлен в наркодиспансер, где его также взяли пробы для освидетельствования. Дальнейшая его психофизическая вменяемость будет определяться специалистами в ходе расследования уголовного провадження. У прокуратурі Покровська відзначають, що найбільша кількість тяжких злочинів скоєні у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. І говорять про збільшення випадків вбивств у Мирнограді. На жаль, по місту Мирнограду має місце зростання. Їх за минулий рік там було вчинено 7 або на 4 по порівнянні з 4 у 2015 році. Вчорашній злочин правоохоронці кваліфікували як умисне вбивство, що карається позбавленням волі від 10 до 15 років або довічним ув'язненням. Слідство триває.